Далі стоїмо, чекаємо автобуса. Всім добрий ранок, ми вже проснулись. Дівчатки вже їдять. Друзі, ми вже приїхали в наш готель. Зараз у нас обід. Короче, рум-тур по нашій комнаті. Ми ще мали винати. Hello, my dear Raven friends. Тільки що така думала. Ми зібралися, іти митися. Усім привіт, друзі! З вами Настяна. Я дуже чекала цього дня, тому що я їду у зимній танцювальний табір в Карпати. Всім добрий ранок. У мене чемодан 20 кг. Ми вже на автовокзалі стоїмо, чекаємо автобуса, і ще деякі дівчатки не приїхали. Вот, і... Автобус вже приїхав. Дуля. Сона. Ми теж всі соні. Спала 2 часа. Да. І їсти по-любому. А що ти взяла їсти? Багато. Ні, я бутербродики брала вкусні. Да? А давай. Сіли в автобус, їли себе. Так, коротше, просто якісь рейсові, типа, які вільні місця, то не такі ми їсти даємо. Бо там Нам повезло, ми сіли втрьох. взяти грядці. І так, що зараз, якщо чесно, я спати ще не хочу, але надо. Через 2 години ми приїдемо в Тернопіль і ми пересядемо на другий автобус. От, так що такі діла. Це 10 минут запишемо. Ой, А що це? коротше, ми в Тернополі. Дівчатки пішли пісяти. А ми тут на заміні. Камеру взяли. Раз вже приїхав автобус, а дівчатки до сих пор в туалеті. Усім добрий ранок, ми вже проснулись. Дівчатки вже їдять. Є мені запаси. Вот, ми дуже інтересно спали. Всі. Опять ми впали на пол. 3 рази. Да. І зараз ми типа снідаємо. Ми, коротше, біля цього Яремче. Так? Навірно. І, коротше, от ми зараз будемо їсти з Катєю. Це хачапурі. Мені його косичку треба. Ідеальну косичку, я її не буду розплітати. Це що таке? Я не знаю. Не важно. Не важно. Я не поняла. Ти ще маєш про творчество? Що, зупинка? О, зупинка? Яремче? Тепер цей влог з нами. Слідкуйте далі, буде дуже цікаво. А поки що ми... Коротше, в нас тут салон красоти, і я заплела волосочка. Це заплутала Єва Насті. І так, друзі, ми вже приїхали в наш готель. Ми виглядаємо не дуже. Всі. Як так вийшло? В общем, готель дуже красивий. І от там дуже красивий від. Давай я покажу гори, давай. Да, Настя, дивись. Я щось не бачила. Я вам зараз покажу гори. Просто цей шикарний краєвид. Ну, я покажу вам не з вулиці. Ну, в общем, отак, коротше. Дуже гарно. Ну, не знаю, це не передати, тому що вживу це настільки гарно. А ще там великий зал тренувальний, офігенний. І взагалі готель офігенний. І ми дуже чекаємо, поки нас поселять. От якраз ми туди йдемо. Покажу вам зараз зал. Я вдарилась. Не вдаряйся. От дивіться, тут теж дуже гарний краєвид. І оці всі вікна це тренувальний А може ми тут з мальчиками познайомимося? Я вірю без мальчиками знайомитись. Так, нам вже видали браслетики, і благодаря цьому ми можемо зайти і поїсти. Зараз у нас обід. І отак от. Катя знімає для нашого телеграм-каналу відосик. Кстати, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ми з Євою зняли тік-ток. Там, коротше, Ріка спить, Настя спить, всі сплять. Нас через час заселяють. Ріка. Ребята. Єва. Єва не може знайти собі розетку. Вона є в столовій, але мені тут дуже лінь вартість. Коротше, ребят, дивіться, яка тут йолка.
Пішліть, покажемо, що тут є. Дивіться, скільки тут татамі. Просто тут ціла куча їх. Це дуже круто. Можна поселити, пригати акробатику. А ще там басейн. От, дуже круто. Нас через час поселять нарешті. Сьогодні у нас чил день. Ми поселимось, будемо розстрілятися і зробимо вам рум-тур. Коротше, рум-тур по нашій кімнаті. Перше, це офігенний від з вікна. Це просто наш столик такий. Потім ще один столик. Ну, кімната невеличка, але гарна. Тут ми вже будемо. О, боже, вибач. Тут ми будемо цей. От, коротше, такі кроваті. Я теж халат взяла. Халат? Коротше, ми вже обустроїлися, слухаємо музичку на фоні, щоб було комфортніше, да, веселіше. Це наша їда, це обустроїлась Даша з Євою. Це повністю їхнє. Да, туди можна. Чуть-чуть бардачок, але нічого. Це наша з Настю. Ну, це обща їда, в принципі, вся. Ми так обустроїлись ми. До нас хтось постукав, і от наші кроваті. Ви уверені, що ви сюди хочете Клас. До нас прийшла Катя і Юля. І так, ми перший раз вийшли з номера, розділися, розложилися, коротше, усвоїлись тут. Да. Зараз ми йдемо шукати душ, того, що в номері нас немає. Ми постукали случайно дівчинку. Ну не случайно, не кажуть. Жіночий душ общий, може я можу сказати. Ну відкрийте, ну ми ж вам відкрили, ми вам нашу їду дали. Ой! А де Катя і Юля? Фоткаю, здесь видео снимаете. Саме головне співати. Коротше, ми тут набираємо воду. Тут дуже класно. Тут є автомат. Всім привіт! Зараз ми вже йдемо на. У нас мала бути харяшка зараз. Ну як харяшка, типу майстер-клас. Але ми вирішили ще почилити сьогодні. Так що ми зараз йдемо грати в щось. Ну, спочатку Обговорювати, да, зали подивитися, що там, як там. І далі буде видно. Так, взагалі ми ще мали гуляти йти. Ми не хочемо. Просто ми дуже встали здорово. Таке во. Hello, my dear Arabian friends. I'm here today with you. I arrived later than girls, and now we will have a meeting. But our coach, our director, director, короче, late for our meeting, and now we are in toilet. So look at Nastiona and Yeva. Nastiona is very tired, and Yevitka very Спортик. no sport. I can do better. I'm very sporty girl. Yes, Nastiona. Ми сидимо на рецепшн. Почти на рецепшн. Тут дуже удобні диванчики. Є фільм, якийсь новогодній, жорстокий. Там круто. Це ж цей актер, що Stranger Things точно грав Хоппера. А, да? Така класна атмосфера. So your tears been running like a waterfall. Thought the stars would never let you down. And you keep on thinking you could save yourself. But that's love, that's just love. You should know some things will happen, and you'll end up getting burned. І так ми вже прийшли на вечерю. Стоїмо. Зараз будемо набирати собі їсти. That's just love. You will get back up again, even if you don't know when. Короче, тільки що таке було. Ми
співали. Співали на всю громкость. Занят. Захотіли в туалет, і ми йдемо всі місці в туалет. Ну, я не хочу, я просто за компанію, ну, завжди. Hello, this is second part of first day. And Nastiona don't want to play a game. Me too. Як наша ротація картина. Ні, є приміщення, а ми йдемо, де ми гуляємо, так. В Києві, що я? Ми поіграли в ігри. І зараз ми йдемо в кімнату, беремо віші, йдемо митися і пити чай. А потім щось робити в номері. Да, їсти. Коротше, ми зібралися іти митися всі місці. Вот, і отак, повернемося, коли вже будемо чисті. Коротше, друзяки, ми спустилися не в ту сторону, і ми зараз піднімаємося на один етаж на ліфті. І будемо спускатися в другу сторону. І так, ми набрали гарячої води, катка. Зараз йдемо до Ріти брати пакетик, який в нас не раз лишить. Коротше, все, прийшов наш перший день. Вот, дівчатки вже готуються до сну, ну я от крутить дреди. Настя от сидить, вона коротше, на вулиці пішов сніг. Ну, вам, мабуть, не видно, но ну, там є сніг, коротше. Вот, і ми вже будемо спати щас, тому що зранку вставати. Всім на добраніч.